Всім привіт! З вами знову Макс. Зараз маю трошки вільного часу і зніму коротеньке відео, тому що я так подивився аналітику в YouTube і дивлюся, що дуже сильно зайшов ролик про заробіток на афанах, як я з циганами афани збирав. Зараз вам покажу, який заробіток на шипшині. Скільки можна заробити, в принципі, за день? Ну, я вам порахую за годину, скільки можна заробити. Дивіться, бо зараз, в принципі, пів, четверта, ну, вже дня, вже після обіду. Буду збирати до темна. Я вже, в принципі, в такому місці, що тут є кущі, от один кущ, другий кущ, коротше, купа. І є, буду врахувати, що я собі приїхав, збирати їх і заробити на цьому гроші. Так що, відео буде так і називатися. Скільки можна заробити грошей на шипшині в 2023 році. Так, тепер трошки про Україну, про рідну нашу країну, Україну, яку я дуже сильно люблю, але не дуже люблю, що тут відбувається. Тому що нас країна казок, але хто з тими казками всіми керує, правда чи ні? Країна з найнижчими заробітними платами, але зате найдорожчими автомобілями та, в принципі, нерухомістю. І навіть відпочинком, тому що я працював інструктором на Буковелі, я знаю, про що я говорю. Приїжджали люди, які відпочивали в Закопанах, ще десь в Німеччині, там в Румунії, вони казали, що дешевше відпочити там, чим приїхати на Буковель. Ну, як сказати, є попит, є клієнтура. Так що, ну і ціна росте від того. Тому, якщо зайшов контент, подивіться інші мої відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі обов'язково, що ви про це думаєте, і приємного перегляду. Шипшина рясна, я спеціально вибрав таке місце, ніби, щоб там, ну, щоб щось назбирати, зважити, порахувати. Тепер про ціни говоримо. Значить, знайшов я тут по-місцевому за кілограм приймають по 15 гривень. 100 кілограм, 10 кілограм, скільки маєш, там 200 кілограм. Така ситуація. В принципі, можна щось заробити. Мені самому цікаво, скільки я зараз назбираю. Спеціально без рукавиць, голими руками. Подивимося, які будуть руки. Я не перший раз збираю, я собі кожного року збираю. Це перше. Друге, наприклад, якщо у вас є якась налічка, чи можете взяти кредит, можна зробити купі-продай. Надрукувати оголошень дофігіще, розклеїти по всім селам, дати оголошення в інтернет і купувати, їздити в людей. І, в принципі, якщо ви 20 тонн збираєте, то вас куплять заготівельники по 20 гривень. Можливо, навіть знайдете і дорожче, хоча це не точно. Але 20 гривень є така реальна ціна. Ціна поки що. Так що, не будемо то відео затягувати, зробимо його таким коротеньким. Блін, доходжу зараз до першого куща, я починаю збирати. Коротше, поїхали. Ось наш перший кущик. З нього ми і почнемо. Ось це в нас вийшло з одного кущику. З плюсів збирання шипшини – це робота на свіжому повітрі і з гарними краєвидами. В шипшині вітаміну С в 10 разів більше, ніж в лимоні. І як правильно, наприклад, робити настойку? Не просто чай, а настойку. Зараз я вам розповім. Наприклад, якщо якась простуда або для профілактики, сушену шипшину берете, кофемолку перемолюєте і прям чайну ложку або столову ложку. Луп, з'їли, запили водою. Все, але ліпше натощак, самого ранку. Якщо вже дійсно якийсь гриб чи що, то зранку, в обід і вечором, три рази. Але сушену просто порошок п'єте. Наприклад, зробити настойку, щоб пити. Щоб пити так само, берете, але ножиком або чимось, щоб розрізати середину, тому що шкірка, вона не дасть нічого зробити. Розрізаєте, щоб вода поступила всередину. Берете теплу воду, градусів 40-45 до 50 градусів. Берете шипшину, заливаєте тою водою вечором і зранку ваш напій готовий. До речі, він дуже приємний на смак. П'єте і кайфуєте. Не знаю, я люблю цей чай зимою пити. І таку, точніше, можна сказати, це не чай, це компот. П'єш, імунітет отакий, і кайф, і просто, якщо чесно, блін, такі вітаміни за таку ціну, ну я не знаю, хотілося б, щоб трошки у нас то все піднялося, помінялося. В кінці відео я ще про це все буду говорити.
сонечко сідає. Ми поки що ще збираємо. Скоро буде результат. Так, підійшов кульмінаційний момент. Показую, зразу показую вам, якщо збираєте для себе, ніколи в житті не збирайте отакі от зелені. Тому що, ну, зелені це яд. Не можна. Мають бути всі ідеально червоні. Тобто ідеально червоні. Отакі. Я отак спеціально збирав все підряд, тобто я показую те, як насправді збирають на здачу. Ну, все рівно, вони там переробляють, виділяють, ну, роблять свої хімічні елементи там туди-сюди. Це не мої справи. Діло не в тому. Зараз 6 година, приїхав я сюди пів четвертої, 2,5 години я тут гуляв. І дивимося, що я заробив. Включаємо вагу. Тин-тир-тин-тир-тин. Настроюємо вагу. Підіймаємо. Ага, щось не то. Так, збиваємо. Не знаю, вже так давно то не робив. Так, ага, раз, два. Підіймаємо. Що тут у нас? 3,500. 3 кілограми 500 грам. За 2,5 години я назбирав 3,5 кілограми. Ладно, півгодини заберемо. Я десь там щось дивився, десь ходив. Якщо на плантар попадете, будете збирати. Ну, от такі справи. І 3,5 кілограми. Умножимо на 15 гривень. Виходить 52,50 копійок. Ого, яка велика зарплата. Ну так в Україні от цінують наші бариги. Я їх по-іншому не назву. Наші бариги так от цінують робочу силу. Так що, ну хай буде 2 години. 50 гривень, тобто година 25 гривень. Це скільки в доларах? Порахуйте самі. І в принципі, якщо ви будете 10 годин збирати, і це тільки збирати, ладно, попадете на рясну, будете збирати, що попало, ну то скільки? 5 помножимо на 50, 250 гривень. Ну добре, в принципі, 300 гривень в день будете заробляти на шипшені. Ну це реалії. Тобто, повірте, я математик від Бога, я знаю, що я рахую. Так що хочете, пробуйте, але в принципі для закалки, для дітей це шикарно, це шикарно. Тобто я, наприклад, як з дітьми поїду на природу, там на якийсь шашлик-машлик, то я там, звичайно, за кілограм не 15 гривень, а дам як мінімум 30 гривень. Як мінімум, тобто щоб діти мали заохочення, назбирали там кілограм, отримали 30 гривень, назбирали 10 кілограм, отримали 300 гривень. Тобто щоб було цікаво і файно. Ну, от такий в мене позитивний настрій. А от за 15 гривень, як в наші бариги, це от, мені аж смішно. Не знаю, я 2 години, подивіться на мої руки, це моїх 2 години. До речі, якщо цікаво, оце іменно контент про шипшину, бо зараз пішов сезон шипшини. На другий рік буде той контент ще цікавіший. Але зараз, тобто, в мене будуть через декілька днів вільні, ну, такі, так само вихідні. Можна присвятити цьому, тобто, пишіть в коментарях. Якраз, от, допустим, можливо, цікаво, що таке шипшина, які корисні властивості вони мають, та й взагалі, бляха-муха, і взагалі, як ви вважаєте, чи ви би збирали за 15 гривень кілограм шипшини, і взагалі, що то за ціна така, звідки набереться? Не знаю. За таку ягоду, бляха-муха, яка просто лікує від усього, не знаю. Так що, все. Я думаю, ви зрозуміли, що хотів сказати, і, ну, до нових відосів.